Вітаю в ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Нова купюра. Національний банк України ввів в обіг нову банкноту. Пам'ятати уроки минулого. Дніпро вшановує День пам'яті жертв Голокосту. У Кам'янському на базі міського ліцею відкрили перший центр професійної кар'єри. На перший-другий розрахуйсь. У лісах Дніпропетровщини порахували тварин, на яких можна полювати. Про це та інше більш детально. В Україні немає жодного підтвердженого випадку нового коронавірусу. У цьому переконують у Міністерстві охорони здоров'я. Хоча раніше повідомлялося про 3 підозри на коронавірусну інфекцію в Україні. Всі вони не підтвердились. Коронавірус – це велика родина вірусів, що може спричиняти захворювання від звичайної застуди до тяжкого гострого респіраторного синдрому. Аби убезпечити українців від смертельного вірусу, у Борисполі перевіряють пасажирів, які прибувають з Китаю. Замірюють температуру за допомогою інфрачервоного обладнання. На сьогодні в Китаї інфіковані 2794 людини. Померли 80. Епіцентр хвороби – китайське місто Ухань. У Дніпрі зростає захворюваність на грип та ГРВІ, але епідемічний поріг не перевищено. Порівняно з минулим тижнем кількість зареєстрованих випадків збільшилася на 18%, зазначили на прес-конференції фахівці Дніпровського міського відділу лабораторних досліджень. Через поширення інфекції у Дніпрі призупинили освітній процес у 49 класах 24 шкіл. На тимчасових канікулах – майже 1500 учнів. Через ускладнення від грипу помер 3-річний хлопчик. Щоб запобігти захворюванню, медики радять уникати масового скупчення людей, частіше мити руки та привітрювати приміщення. За останній тиждень за медичною допомогою до лікувальних закладів звернулись 4710 осіб, із них 199 госпіталізовані. Переважно питому вагу в віковій структурі займають зазвичай діти. Це 60%. 2813 дітей взагалі заболіли. Серед захворілих дітей переважає вікова категорія 5-9 років і складає 33%. Пам'ятати уроки минулого. Сьогодні в Україні 75-та річниця Дня пам'яті жертв Голокосту. З цієї нагоди у Дніпрі презентували мультимедійний навчальний посібник «Розслідування Голокосту від куль» для вчителів історії. Це спільна праця Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА та наукового центру ЯХАТ-ІН-УНУМ. Похартали видання і журналісти «Відкритого». 63 слідчі місії протягом 15 років. Все це вмістилося у навчальному посібнику «Розслідування Голокосту від куль». Все для того, щоб донести правду про Голокост. Навчальний посібник, він був створений для того, щоб учителям розказувати об цій тяжкій часті нашої історії, щоб в місті ми могли працювати, створювати краще майбутнє для нас зараз і для них, для молоді в майбутньому. Пані Фаїні майже 82. Колись вона була серед в'язнів гетто. Кожну річницю пам'яті жінка згадує голод, смуток. Однак це не вбило жаги до життя. У нас була велика сім'я, знаєте, як в містечках. Було дуже багато. Але рядом з нами було село, яке 7 кілометрів від нас. І от там, в тому селі, 18 чоловік родства наших, їх всіх розстріляли. Ми залишилися живі. Але я по пам'яті пам'ятаю, як ми були, містечко було огорожено проволокою. Сьогодні, в 75-ту річницю Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту, у Дніпрі читали молитви та запалювали свічки. Насправді, по-єврейськи, дуже важливо кавана, намірення. Тобто, в душі, звісно, це дуже важливо. Але ко всім нашим мислям, звісно, повинні бути приложені матеріальні справи. Звісно, ми і по можливості їдемо на місця упокоєння, на місця, де були розстріляні люди. Ми зажигаємо свічки і, звісно, говорим молитви, тому що молитви обращені до Всевишнього. У роки Другої світової війни нацисти замордували та вбили 6 мільйонів євреїв. Таке масове знищення європейського народу отримало назву Голокост. Організатори наголошують, трагедія – урок для всього людства, який потрібно пам'ятати і не допустити знову. Яна Степаненко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».
Нова купюра. Національний банк України ввів в обіг нову банкноту. Її номінал – 200 гривень. На купюрі – основні зображення банкноти 2007 року. На лицевому боці – портрет Лесі Українки, а на зворотньому – будівля в'їзної башти Луцького замку. Портрет Лесі Українки переміщено з правого боку банкноти у центр. Купюра стала яскравішою і надрукована на спеціальному папері. На банкноті – локальний водяний знак, захисні стрічки і волокна. Дочекалися. У Дніпрі з'явилися сучасні зупинки громадського транспорту. Вони обладнані енергозберігаючими LED-освітленням. Вздовж укладена тактильна плитка для людей з вадами зору, встановлені стовпці для безпеки пасажирів. Також є інформація про назву зупинки, маршрути, які зупиняються. Про заборону палити у громадському місці попереджає спеціальна табличка. Таких комплексів у місті уже 16. Їх встановлюють коштом інвесторів, без жодної бюджетної гривні. Мне кажется, остановки в принципе нужны городу, конечно же, людям же нужно где-то понимать, что здесь ходит транспорт. Мне очень нравится оформление остановки, вот все понятно, есть название остановки, не везде есть номер маршрутов, которые присутствуют, даже вот курить запрещено. Очень здорово напоминает о том, что нельзя здесь все-таки курить. Вообще зупинки, где сховаться от дождя. Это хорошо. В этом году мы планируем еще установить 77 остановок. Это все остановки будут установлены за бюджетные деньги, скорее всего, если у нас будет на это финансирование. Принималось решение по установкам, где они будут устанавливаться, только согласно обращению граждан. Департамент транспорта отрабатывал эти заявки и в приоритете выстраивал таблицу, какая остановка нам важнее. У Кам'янському на базі міського ліцею відкрили перший центр професійної кар'єри. Такі центри – структурні підрозділи закладів профтехосвіти. Їхнє покликання – популяризувати робітничі спеціальності серед молоді, сприяти працевлаштуванню випускників, а надалі – підвищувати їхню кваліфікацію. В області це вже 11-й центр професійної кар'єри. Через реформу в освітянській галузі та брак фахівців робітничих професій на ринку, розвиток профтехосвіти сьогодні дуже актуальний. Завдання центрів професійної кар'єри – показати молоді переваги профтехосвіти, сприяти їх працевлаштуванні та професійному розвитку. Цей центр у нас відкривається вперше в нашому місті, що дасть змогу правильно зорієнтувати учнів загальноосвітніх шкіл, молодь до дальшого шляху. Міський професійний ліцей базовим навчальним закладом для центру кар'єри обрали не випадково. Тут не один рік успішно впроваджують практики викладання робітничих спеціальностей учням Кам'янського та інших міст. Він був першим у нас в області по профільному і допрофільному навчанню учнів шкіл. І навіть зараз є така програма, і вони навчають по профільному навчанню учнів шкіл цього регіону. Діти проходять саме технологічний напрям підготовки в стінах цього навчального закладу. На відкриття центру професійної кар'єри прийшли представники влади, навчальних закладів міста і учні 10-ї школи, з якою ліцей давно тісно співпрацює. Були також керівники місцевих підприємств та центру зайнятості. Перші розповіли про умови роботи та затребувані на виробництвах професій, а інші – про ситуацію на ринку праці. Ми дуже раді, що сьогодні в нашому місті з'явився такий центр професійної кар'єри «Ера» на базі професійного ліцею. Це, на мою думку, дасть можливість молоді більше розвиватися, розкривати свій потенціал, залишатися в місті, реалізовувати всі свої амбітні мрії, бажання більш професійно і, звісно, працювати на благо нашого Кам'янського. У Міністерстві освіти і науки України відзначають, діяльність центрів професійної кар'єри надважлива. Вона позитивно впливає на розвиток та модернізацію професійно-технічної освіти в регіонах та на її орієнтацію як на потреби самих здобувачів освіти, так і роботодавців. Анна Шостак, Альона Вєтрова, Сергій Суліма, Open News, телеканал «Відкритий». Заклади вищої освіти фінансуються по-новому. Відтепер університети з кращими результатами діяльності отримують більше фінансування. При його визначенні зважають на масштаб університету, контингент студентів, регіональний коефіцієнт, позиції у міжнародних рейтингах та обсяг коштів на наукові дослідження. З 2021 року братимуть до уваги і працевлаштування випускників.
За результатами 2019-го 11 вишам Дніпропетровщини фінансування збільшили, а двом – зменшили. Наприклад, Дніпровська політехніка отримала понад 165 мільйонів. Це на 17% більше, ніж торік. Загалом на 48 вишів України у 2020 році Міністерство освіти і науки витратить понад 16 мільярдів гривень. Наша вся філософія базується на тому, що сильніші заклади отримують більше коштів платників податків. Ми мусимо перейти від фінансування кількості університетів, кількості студентів, які навчаються на бюджеті в них, до фінансування сильних закладів передовсім. Незаконне прослуховування телефонних розмов, сканування приватного листування, доступ до банківської таємниці. У Дніпрі СБУ викрила приватних детективів, які нелегально прослуховували користувачів смартфонів. Фірма всупереч закону збирала інформацію з обмеженим доступом щодо фізичних та юридичних осіб. Під час обшуку правоохоронці вилучили шпигунське обладнання, що дозволяло записувати телефонні розмови. Спостереження за кожним клієнтом оперативники оцінили у 3 тисячі доларів. Відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії. Всі до суду. Якщо Верховна Рада ухвалить новий трудовий кодекс, запропонований урядом, усі спірні питання роботодавці та наймані працівники вирішуватимуть виключно у судах. Експерти наголошують, Україна потребує осучаснення трудового законодавства, бо чинний документ ще 1971 року. Серед запропонованих новацій – обов'язкове оформлення угод між роботодавцем та працівником, запровадження електронних трудових книжок та врахування дистанційної роботи. Також розширюється перелік підстав для звільнення працівників. Планується закріпити законодавчо і страйки, але вони не можуть бути проти Кабміну та Верховної Ради. Якщо новий кодекс затвердять, вплив профспілок на вирішення трудових питань буде мінімізований. Убирає профсоюзні комітети як такові із взаємовідносин роботодавець, найманий працівник, завжди виникає питання. Трудові спори, конфлікти, зарплата. І в цьому законі вони намагаються дати право роботодателю на своє усмотрение, по каким-то причинам, може бути, навіть буде придумано, увольняти працівників. У лісах Дніпропетровщини порахували тварин, на яких можна полювати. Таксацію організовують, щоб визначити видовий склад тварин, встановити місце їхнього проживання та міграції. Облік проводиться щорічно після закінчення мисливського сезону. Наша знімальна група побувала у Самарському мисливському господарстві і побачила, як рахують тварин. Таксація диких тварин та птиці на певні території мисливських угідь припадає зазвичай на кінець січня. Старший єгер Юрій розповідає, що така процедура обліку проводиться, як правило, після закриття мисливського сезону. Таким чином дізнаються, скільки необхідно заготовити кормів. Починаємо підкармлювати кожну декаду, тобто в 10 днів, обов'язково виїжджає єгерський состав по кормушкам, розкладують корма, дивимося по степені поїдання, де більше підлажуємо, де не підлажуємо, де не потрібно, де є. Ну, кормушки виставляємо в основному там, де більша інтенсивність животних. До таксації залучили понад 130 мисливців. Вони розділилися на групи і обходили територію. Наприклад, якщо кабана, то на кожну тисячу гектар у нас є 4 кабана. Якщо брати косулю, то на кожну тисячу гектар у нас є 18 косуль. А что касается остальных зверей, если взять зайца, то зайца 25 голов на 1000 гектар, разрешается охота с 20. Мисливський сезон вважається закритим на зайців та фазанів. На лисиць та вовків можна полювати до кінця лютого. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Світло в кінці тунелю. У Дніпрі провели екскурсію управління метрополітену та депо. Ознайомитись з роботою метрополітену прийшли понад 150 людей. На екскурсії побувала і наша знімальна група. Старт екскурсії з цієї будівлі – головне управління серця Дніпровського метрополітену. Саме тут диспетчерські, звідки контролюють станції. Без команди диспетчера жодного кроку. Поїздний диспетчер управляє станціями вокзальної Покровська з пультом маніпулятора. Тобто він має можливість переводу, стрілочних переводів, включення і виключення світлофорів.
У нього є радіосв'язь з машиністом. Коли двері метро зачиняються для містян, робота на станції також кипить. Адже всі ремонтні роботи проводяться вночі. Ночі, після зняття напряження з контактного ринку, остановлення движення поїздів, заходять десь порядка 60% працівників метрополітена і производять обслуговуючі процеси. Ремонти, обслуговування, путь. Перевіряється путь. У нас дефектоскопія пути йде кожну ніч в повному об'ємі. Собівартість проїзду у метро 18,5 гривень. І це не враховуючи капітальних інвестицій. Тож підвищення вартості до 6 гривень все одно не забезпечує належного прибутку. Зараз за результатами аналізу 3 тижнів, які пройшли з моменту підвищення, ми подивились на цифри, як що відбулося після цього підвищення. Бачимо, що є невеличкий відтік пасажирів, це десь близько 9-10%. Та бачимо, що додаткові кошти можна використовувати. Планово вони вже у нас будуть і можемо використовувати на капітальні, на поточні ремонти, на підвищення трохи зарплатні, таке інше. Далі – музей метро. У ньому чимало історичних експонатів. Серед них – зразки порід, які знаходяться під містом, та ключі, виготовлені спеціально на відкриття метро. Ці ключі символізують відкриття 6 станцій. На кожній станції цей ключ вручався будівельниками, начальником станції. Серед відвідувачів екскурсії Нікіта. Каже, тут дізнався те, чого на просторах інтернету не знайдеш. Як нам говорять, ця інформація доволі-таки закрита. Його майже ніде не узнати. І дуже цікаво було все це побачити своїми очима, услышати від тих, хто за це відповідальний. Наступний етап екскурсії – мандрівка в депо метрополітену. Це своєрідний гараж для поїздів. Тут їх обслуговують та ремонтують. Подивитися, як працюють всі схеми метрополітену, приїхав і Кирило. Дуже цікаво подивитися, як працюють дніпровські метрополітени, побачити зсередини, як працюють люди, які щоденно забезпечують перевезення пасажирів. Організатори екскурсії кажуть, не сподівалися такого ажіотажу. Очікували лише зо 2 десятки людей. Зацікавилися зо 2 сотні. Ми хотіли показати людям життя метрополітену ізнутрі. Що скривається, який об'єм роботи, наскільки це складний механізм, то, що люди не бачать в звичайній житті. Метро дуже складне архітектурне сооружение, дуже складна система забезпечення. Тобто це предприятие, которое требует достаточно серьезного уровня подготовки специалистов, очень большого уровня ответственности. Я хотел бы, чтобы народ это все увидел и своими глазами и прочувствовал. Люди жартують, що це найкоротше метро у світі і ним мало хто користується. Але екскурсія показала зворотнє. Дніпрянам цікаво побувати там, куди зазвичай не просто потрапити. Організатори запевняють, такі екскурсії проводитимуть частіше. Марія Бондар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі пройшли 3 денні змагання з художньої гімнастики. Вони були присвячені пам'яті видатної української гімнастки Людмили Колесової. У змаганнях взяли участь майже 600 спортсменів з різних куточків України. На турнірі побувала і наша знімальна група. Турнір з художньої гімнастики Дніпро приймає вже 6-те. Цьогоріч вдалося зібрати майже 600 учасників з різних регіонів. Тут тільки дівчата. Вони із нетерпінням чекають на виступ та підтримують одна одну. На змагання прийшла і 10-річна Діана. Художній гімнастиці вона присвятила 6 років. На її рахунку вже понад 30 змагань. Я виступала на Олімпіки. У мене були такі відчуття, що я літаю. Настя, це мої... Любимый спорт. Я благодарна своим тренерам, которые меня тренировали, что они меня в детстве, это было больно, они меня растягивали. Но я им благодарна за это. Им я ничего не уронила, так быстро делала. Головна підтримка гімнастки – її матір. Я занималась 9 лет спортом, тоже художественная гимнастика, только в другой стране, в Казахстане. Поэтому решила, что моему ребенку тоже необходимо подобным видом спорта позаниматься. Турнір присвятили пам'яті видатної гімнастки Людмили Колесової. Вона – одна з наставниць, яка починала розвивати цей вид спорту у Дніпрі. Більшість нинішніх тренерів – її вихованці. Наше мероприятие посвящається пам'яті нашому тренеру, яка вложила дуже багато труда в гімнасток, розвивала культуру. Ну, от ми її продовжуємо. Змагання з художньої гімнастики у Дніпрі тривали протягом 3 днів. Призові місця посіли понад 100 дітей. Марія Бондар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтесь відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.